Повний локдаун в Україні вже у грудні. Про такі плани уряду розповів Івано-Франківський міський голова. За словами Руслана Марцінківа, про жорсткий карантин говорили під час наради прем'єр-міністра і мерів напередодні. Щодо карантину вихідного дня, який діє нині, уряд, каже Івано-Франківський мер, невблаганний, він буде і надалі. В Кабміні підтвердили, на тепер сподіваються на ефективність обмежень під час суботи та неділі. Про повний локдаун на раді таки говорили, але гіпотетично. А от коли його треба буде запроваджувати, то все залежить від кількості захворілих на добу. Так зрозумів слова прем'єра Марцінків. Озвучились цифри, що цей локдаун в такому, скажімо, песимістичному варіанті буде до 10-15 грудня. У такому, скажімо, оптимістичному 20-25 грудня буде на декілька тижнів локдаун.